Сьогодні в Мінську чергове засідання тристоронньої контактної групи. Найголовніше питання – звільнення заручників та дотримання тиші на Донбасі. Крім того, сторони планують продовжити переговори щодо пошуку загиблих і зниклих безвісти в районі бойових дій. Українська сторона пропонує створити для цього спільну групу із представників Червоного Хреста, України і Росії, а також окупованих Донецька, Луганська. Цю ініціативу Москва поки що блокує. Так само, як відкриття пункту пропуску «Золоте» на Луганщині.